День молоді в Україні святкують останньої неділі червня. А це, як відомо, час канікул і відпусток, яскравого сонця і відмінної погоди. Тому якнайкраще провести це свято на свіжому повітрі, зібравши велику компанію друзів і добрих знайомих. Врахувавши всі ці нюанси, творчі, молоді і креативні люди нашого міста вирішили не пускати проведення свого улюбленого свята на самотік, а власноруч організувати і провести його таким чином, щоб було цікаво і вибагливим підліткам, і тим, кому далеко за 50, але хто душею завжди молодий. Організатори зібралися докупи, порадилися і вирішили, що найкращим місцем проведення такого дійства стане міський пляж. Місце дуже актуальне влітку. Але без фінансової підтримки втілити в життя грандіозні плани практично неможливо. Тому організатори звернулися до людини, яка завжди підтримує всі починання молодих і винахідливих – депутата Чернігівської облради Анатолія Мирошниченка. Пан Анатолій забезпечив молодь усім необхідним – інвентарем та грошовими винагородами для того, аби свято було без обмежень і запам'яталося прилуцькій молоді надовго. Отож, як то кажуть, гуляли з ранку до ночі. Розваги були запропоновані найрізноманітніші, починаючи від спортивних змагань, які припали до душі людям старшого віку, і закінчуючи виступом сучасних рок-гуртів та хлопців з улюбленої прилуцької команди КВН «Ейєфя для ікюдль». Сьогодні усі молоді прилучани, незалежно від року народження, які є активними, які є позитивними, святкують День молоді. І наш депутат, депутат обласної ради Анатолій Мирошниченко, є головним спонсором і співорганізатором цього дійства, бо організаторами виступають і наші молоді, талановиті, креативні прилучани, які, ви бачите, роблять усе своїми силами. А робить Анатолій Мирошниченко це свято для того, щоб всі прилучани об'єдналися, щоб ми переконалися, що разом ми справжня велика сила, що нам під силу не тільки відпочивати, а ще й перемагати. Отож, прилучани, вперед до нашої спільної перемоги! І без того, переповнений від самого ранку відвідувачами пляж, увечері ледь вміщав усіх бажаючих побачити шоу, організоване творчою молоддю «Прилук». Тут були і підлітки, і сім'ї з малюками, і дідусі з бабусями. У всіх однаково піднесений бадьорий настрій, посмішка на вустах і велика подяка Анатолію Мирошниченку, який підтримав це прекрасне свято. Його протягом усього святкового дійства називали не інакше, як «наш депутат». Це гасло скандували як зі сцени, так і з глядацького боку, підтримуючи шквалом оплесків. Чи не найбільше овацій у глядачів викликали козацькі розваги. Їх організували козаки курення імені Івана Сірка. Сьогодні проходили богатирські розваги, були індивідуальні змагання, також командні. Командними змаганнями були це перенос партнера, це конкурс побратим, лава на лаву, переніс колоди, піднімання гірі на попа. Тобто стародавні козацькі такі справжні українські вправи, які наша молодь і вже такі ветерани виконали залюбки. Більшість прилучан оцінила старання організаторів і визнала, що саме такі конкурси – бойовий гопак – виховують патріотизм у молодого покоління і викликають відразу до згубних шкідливих звичок. Ну, я думаю, що це краще, аніж пити пиво, а потім випорожняти його незрозуміло де в громадських місцях або вживання наркотиків. Спорт – це завжди гарно, завжди краще для нації, а українське наше – слава Україні! Молодь, яка займається спортом, яка активна, яка позитивна, тобто всі підтримують такий настрій бадьорий, тобто заклики до державності, слава Україні, це все якось підбадьорює, звичайно, як нас тримає як єдину націю, тобто, звичайно, це позитивно, це гарно. Конкурси дуже хороші. Дуже хорошо, що займається спортом, а не курять там п'ють. Святкова пляжна вечірка містила безліч конкурсів, до участі в яких прилучан стимулювали грошові винагороди та заслужена слава, хай навіть і на місцевому рівні. Я розумію, що ви будете почесним гостем в усій Україні. Вас будуть запрошувати як найсильнішу людину Прилук. Привітаємо оплесками нашого Івана! Спортивних змаганнях, які проводить козацький курінь Івана Сірка, тут у нас такі індивідуальні грошові премії, ну, які найнижча премія 100 гривень і вище. То
Той же такий патріотизм пропагували на святі і учасники гурту «Мамай». У своїх піснях вони прославляли рідне місто, Україну та закликали відмовитися від алкоголю і тютюну. Адже насправді святкувати День молоді можна ось так чудово, насолоджуючись якісною музикою, свіжим повітрям та тверезими суттєвими розмовами з друзями, без сварок, розбірок та бійок. Перш за все, треба заборонити алкоголь, на мою думку, повністю. Без оцього пива, без оцих концертів, я маю на увазі, п'яних дебошів. І тоді було б хорошо. Все-таки українська нація не була пияками. І це потрібно пам'ятати. Щоб перерахувати виступи всіх молодих людей, які виходили на сцену 24 червня у День молоді на міському пляжі, не вистачить часу. Завдяки підтримці нашого депутата Анатолія Мирошниченка, кожна молода всебічно розвинена особа мала змогу цього дня показати цьому місту свій талант. Тож і родзинкою стало саме те, що виступи були різного спрямування. Комусь до смаку козацькі розваги, комусь брейк-данс, комусь полюбилися вуличні акробати, TG-проект, креативний гумор чи виступи рок-гуртів. Все це викликало лише захоплення у публіки. Та чи не найбільше – саме місце проведення пляжної вечірки. Приємна прохолода, вдосталь місця та можливість відірватися наповну. Саме те, чого так потребує сучасна молодь. Мені цікаво затея зробити це на пляжі. День молодежі, праздник, як ніяк. Це добре, що у нас є люди, які дарять молодежі цілий день відпочного відпочинку абсолютно різнообразно. Тобто тут можна слухати музикантів різних стилів. Увидеть КВНщиков, других представителей творческой интеллигенции нашего города. Я считаю, что это хорошо, что молодежь проведет время не только с пользой, но и как-то определенное развитие получит, что ли, познакомиться с нашими местными исполнителями и прочими представителями культуры прилуцкой. На пляжу, на пісочку, тобто якраз така атмосфера спортивна, здорового образу життя, взагалі, тобто, дуже приємні враження. Приємно прийти сюди з дітьми, показати, щоб з них виросли нормальні, здорові люди. Хорошо, не в центрі, якраз біля води. Це дійсно підходить, оскільки це літо і пляж є головним атрибутом цієї пори року. Атмосфера дійсно вражає. Насамперед при Луках це якби перший раз. Вода тут свіжа, тут гарна атмосфера. Багато молоді зібралось. Тут завжди багато молоді, всі ходять купатись там. Все зрозуміло. І, взагалі, так, гарно, що тут провели всі ці розваги. Організатори планують зробити такі вечірки традиційними. Дуже вже сподобалось прилучанам. А депутат обласної ради Анатолій Мирошниченко пообіцяв і надалі підтримувати усі починання молодих людей Прилуччини.